У Національному університеті «Запорізька політехніка» розпочалася вступна кампанія. Цього року навчальний заклад прийматиме абітурієнтів на понад 40 спеціальностей, як технічної, так і гуманітарної галузей. Багато наших саме студентів вивчають спочатку на бакалавраті одну спеціальність, а можливо в магістратурі вже, коли вони працюють за обраним фахом на бакалавраті, в магістратурі обирають дещо інший напрям. Або знову ж поєднують обидві навчання і в магістратурі за спеціальності. Начебто кардинально відрізняються за своїм напрямом. Наприклад, це інженер і економічна освіта, інженер і правник. Це суттєво розширює перспективи майбутнього працевлаштування наших студентів. Але саме вони обирають, можливо, такий непростий шлях, але вони чітко знають, що по завершенню такого навчання вони будуть набагато вище мати пропозиції, більш кращі пропозиції з більшим рівнем заробітної плати. Аналізуючи сучасний ринок праці, в університеті також регулярно запроваджуються нові спеціальності. Вони реалізовуються у співпраці із надійними та постійними партнерами вишу, одним з яких є флагман українського авіамоторобудівництва підприємство «Моторсіч». Основні напрямки діяльності наших викладачів – це наукові проекти, які пов'язані із нашими давніми партнерами, які забезпечують і фінансування окремих створення наукових лабораторій. Це фахівці з технології будування авіаційних двигунів, це фахівці з матеріалознавства, з електроенергетики. Тобто «Моторсіч» і «Прогрес» – це такі унікальні підприємства, оскільки вони є наукоємними і потребують сьогодні сучасних інженерних знань. І саме у цих напрямах. Тобто газотурбінний двигун – це унікальна технологія, яка потребує для того, щоб в його створенні були задіяні, по суті, весь спектр інженерно-технічних спеціальностей. Однією з переваг Запорізької політехніки є проходження практики та можливість подальшого працевлаштування на провідних підприємствах області. Зокрема, «Моторсіч» постійно шукає та надає дорогу молодим спеціалістам. Наш університет якраз є один із представників пілотного проєкту Міністерства освіти і науки. Це реалізація дуальної форми здобуття освіти. На бакалавраті це фактично з другого курсу починається цей процес, в магістратурі це з першого семестру, коли навчання здійснюється за модульною технологією, 2 місяці, наприклад, здійснюється начитування теоретичного матеріалу, далі на 3 або на 4 місяці наші студенти працевлаштовуються за реальним договором на підприємство із повноштабним оформленням і трудової вже історії нашого студента. Тому працедавці якраз також вдали під цю ідею підтримують, і вони, по суті, були ініціаторами реалізації такої форми здобуття освіти. Активно співпрацює політехніка і зі школами. Аби допомогти молоді визначитися із напрямком своєї майбутньої спеціальності, для учнів середніх класів фахівці вищого навчального закладу влаштовують різноманітні інтерактиви та пізнавальні заняття. Знайомство з Запорізькою політехнікою має відбуватися ще в 6-7 класі. Вже традиційно восени ми запросимо на величезне свято «Ніч науки», під час якого учні шкіл Запоріжжя та Запорізької області матимуть можливість познайомитися з нашими кафедрами. Ми пропонуємо безліч майстер-класів, дуже цікаві інтерактиви. Також під час проведення цього заходу ми будемо проводити наукові конференції і міжнародні наукові конференції, в яких діти братимуть безпосередню участь. Окрім цього, вже протягом кількох років в Запорізькій політехніці працює науковий центр для наймолодших винахідників. 2 роки тому у нас було відкрито дитячий науково-юнацький університет «Запорізька політехніка», на базі якого щороку ми відкриваємо багато різних гуртків. За підтримки департаменту освіти ми почали співпрацю зі школами. Вже укладено багато договорів з провідними ліцеями Запоріжжя та Запорізького району. В умовах цього договору наші викладачі проводитимуть профільні предмети. Ми пропонуємо дуже цікаві екскурсії до нашого університету, а також до підприємств-партнерів. Через війну цього року вступна кампанія для абітурієнтів дещо змінилась. Випускники шкіл, які планують продовжити навчання у вищих навчальних закладах, мають скласти мультимедійний тест із 3 обов'язкових предметів – українська мова, математика та історія України. Велика низка випускників знаходиться за кордоном. І ось особливість, перша особливість вступної кампанії полягає в тому, що мультипредметний тест можна скласти за кордоном. На сьогодні чимало зареєстровано центрів майже по всім країнам Європи, і перелік цих центрів продовжує поширюватись щодня.
І на момент проведення мультипредметного тесту, який заплановано на липень, я сподіваюся, що всі, хто знаходиться за кордоном, буде мати змогу пройти цей тест. Наразі триває перший етап підтвердження реєстрації на участь у національному мультипредметному тесті. Для цього абітурієнти до 7 червня мають заповнити спеціальну форму на інформаційній сторінці та обрати населений пункт, де складатимуть тест.